вистачило, аби домогтися позитивного результату. Команда в такому складі доповнилась трошки новими гравцями і, можливо, зловили кураж після останньої перемоги над Яско. Планета Права, хороша команда, з перших хвилин почала давити. Я, як воротар, пропустив один необов'язковий гол і, можливо, це трошки деморалізувало команду. Але ми зберемося, дамо бій. Сьогодні був чудовий матч, двостороння гра. Ми залишились задоволені. Все-таки ми граємо. Перемога була б чудова, але ми граємо заради цієї чудової гри. Спасибо.